протягом минулого року 27 військових частин переведено на нову систему харчування і застосування так званого каталогу продуктів харчування. В цьому році процес буде продовжено, кількість цих частин зросте до 51. З метою удосконалення системи речового забезпечення військовослужбовців введено понад 100 нових предметів речового майна та уточнено норми забезпечення. Вагомим здобутком є налагодження виробництва предметів речового забезпечення та продовольчих пайків на національних підприємствах України.